если ты чуешь их страшно, мені у полоні, як твої долоня, нема так людей і хила, що розправити там, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй експресу. Я просто впевнена, що для кожного з вас подорож довжиною у 2-3 роки була цікавою, веселою та незабутньою. А ваш оптимізм, фонтан ідей та самоствердження обов'язково мають реалізуватися у найсміливіші проекти у майбутньому. Якою ж була ця подорож? Увага на головний екран експресу та на сцену. На сцену для святкового привітання ми запрошуємо випускників групи 305 Подільського майданчику. Шановні учні, цей рік для вас особливий. Ми пройшли один із важливіших етапів свого життя. Закінчили училище. Я не відаю про ваші шляхи, але незалежно від цього я хочу вам сказати. Знання – найвища краса в людині. На дворі літо, справжнє тепле літо. І в зелені втопилися сади, ряснюють всюди різнобарвні квіти, аж серце завмирає від краси. На дворі літо, наше щедре літо, цей особливий, неповторний час, коли дитинство з юністю у парі танцює з нами перший ніжний вальс. На дворі літо, наше тепле літо, в якому радість, смуток водночас, ось-ось здійсниться заповітна мрія, світ невідомий кличе вдалеч нас. Приємна дівчина в групі є. Уроки. Поставте перший. Да, пожалуйста. Андрющенко, поставте перший. Приємно.
приємна дівчина в групі є, уроки добра вона всім подає, ніжна, мила і ласкава наша дівчина Марина. Старостою зветься оця активістка. Є у неї чарівність і кокетство є, правила всі учить, моду в онлайн любить. Гарна ця дівчина, розум, щирість, простота. Здогадалися, хто вона? Наша дорога Дарина. Мотоцикла він заводить, і вперед летить Антон. Політає так разом і поп'є улюблений квасок. Ліна, це вже не секрет, вступить в університет. І вона це точно знає, пари там не прогуляє. Віка отримає освіту вищу, найвищу спеціально. За олігарха заміж вийде і буде у неї все нормально. Пролетіла чутка містом, стане наш Олег економістом. Це ще прохання потрудись, вчителям всім поклонись. Максиміліан любить і футбол, і скутер. Ну, звичайно ж, і комп'ютер. Музиці порозчинятись, тільки нею не займатись. Любить Маша спілкування, вільний час і під час навчання. Піде вчитись в ЕНЗ, починається лише все. Добра дівчинка Анна спокійна, і як друг вона надійна. Буває, коник викидає, але дуже гарні очі має. Артисткою стане Люда, її знатимуть всі люди. М'які іграшки фанати будуть люди дарувати. В духовому оркестрі Владик грає, на Майдані виграє. Вміє всіх розвеселити, ще ням-ням вміє варити. Рома саме той хлопчина, сохла не одна дівчина. В техніці він супер-ас, а всі кажуть клас. Вчився добре, не лінився, шоколад плести навчився. Аж тремтить пува Андрій, торт зробити хоче він. Приколістий він – це капець, греко-римський він мудрець. Наш Артур стане програмістом і філософом, і артистом. Де кулінарія, там джерано б'є, кулінарії Вітя жрець. В ньому точність, красота, є повага, медаль і похвала. Даніїл – програміст і футболіст, вірний друг і приколіст. Після відступів ліричних буде в амплуа незвичним, кандидат наук музичних. Анастасія – чорноока і таємнича, як стародавній манускрипт. І в очах сонячний зайчик, а в душі грим гримить. Дмитро, ти навчання завершив, вітаємо від душі. Перед тобою відкриті всі шляхи. І північ, і південь, і захід, і схід – столиця. А якщо захочеш далеко піти, то вчасно навчись зупинитися. Ілля – мій кумир, мріє захватить кулінарний мир. І здивував, але здивував всіх викладачів, поки екзамени складав, 3 тонни паперу порвав. Для Олени немає преград. Вона перлина планети, до лиця любий наряд, екстравагантна і смак відмінний. Олександр, він топ-модель, красивий і вихований добре. І сумніву нема, що не одне дівоче серце буде розбито. Руслан веселий аж до сліз. В навчанні це не гоже. Навчатись Руся краще став, тому що Бог диплома і роботу дав. Гарний хлопець, хоч куди, і голова не дура, але важко про це, здогадати за стрункою статурою. Він до всього має хист, роботяга і артист. Весельчак, буркун, знавець, ще й мудрець, хоч уроки глібний вчив,
та диплома заробив. Гарний хлопець Олексій. Чим? Але чим він хороший? Працює вночі і вдень і має доволі грошей. Не смійте забивати учнів. Вони так молоді і так прекрасні. І в будущем должны нам доказать, что мы работали над ними не напрасно. По скрипту. Я вас люблю, чего же более. И лишь одно хочу сказать, чтоб не забыли на просторе мне смс-ку присылать. Нина Михайловна! Хорошая слышка, Сергей! Поднимайся! Какого парня пропустили? Вы что? Я його потеряла, але я пам'ятаю, що Едік, він у мене виріс. Едік – великий пофігіст. Я просто пам'ятаю, як писала. Не вчив уроки, не ходив. Але дивіться, який красивий, мужній чоловік. А тепер хоче група привітати нашого заступника директора. Присвячується заступнику директора. І хоч складання розкладів не мед, ви програми не відійте її кроку. Ми дякуємо насамперед Тетяну Іванівну вам за відсутність 8-го уроку. Директору присвячується. Учили ще гарні вчителі, а директор просто клас. Часом мій неспав наїв, торгувався все про нас. Вже є скроні в неї срібні. Важко працювати з дітьми. Спонсорів потрібні нема, будемо пам'ятати ми. Залишайтесь впевнено і діловою. Прохаємо ми вас не забувати випуск наш. На вступному інструктажу ви у нас сиділи, і картка не така, і схема не по ділу. Аби збірник зважте колись, зваріть та навік забудьте. Завхозу присвячується. Вже не будемо жуйки межувати, до стільців не будемо прикладати. А якщо важко буде, то покличте. Генерал іти нам. Научимо новачки. Охороні праці присвячують. Вже і бейджика немає, і штани в одірку. Так пропустіть всі повідати, хоча б на хвилину. Підніміться, будь ласка.